7 вечора в Україні. Ви дивитесь вечірній випуск телевізійних новин Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко. І ось основні теми нашого випуску. Миколаївський міський голова Олександр Сімкевич має намір змінити структуру виконавчої влади Миколаєва. Як я і говорив, я планую працювати відкрито і з привлеченням всіх депутатських фракцій до управління містом. Вперше в Миколаєві волонтери презентували документальну виставу про переселенців «Кардіограма байдужості». Сьогодні миколаївцям представили проект архітектурного рішення реконструкції та розвитку дитячого містечка Казка. Кам'яна крепость, корабль, всі об'єкти будуть в плані, всі об'єкти повинні бути реконструйовані, зберігані і в них повинна бути нова життя. Урядом України прийнято рішення доручити НАК «Нафтогаз України» зупинити придбання російського газу. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк сьогодні на засіданні уряду. Зроблено це в першу чергу у зв'язку з тим, що пропозиції, які надійшли від наших європейських партнерів, цінові пропозиції, набагато кращі, ніж пропозиції, які від східного сусіда. Загальний обсяг споживання газу в Україні уже зараз зменшений на 20%. Це ще раз підтверджує, що програма уряду України по реформі енергетичного сектору, по запровадженню субсидій, встановленню обґрунтованих тарифів і енергоефективності є ефективною. Окремий мотопіхотний батальйон 28-ї механізованої бригади, у минулому батальйон територіальної оборони Одеської області, тепер базуватиметься на Миколаївщині. Місяць тому, після довготривалого виконання бойового завдання у зоні проведення антитерористичної операції на сході України, бійці 28-ї механізованої бригади розмістилися на Миколаївщині, у міжвидовому центрі підготовки військових частин та підрозділів. На новому місці армійці відновлюють та обслуговують техніку, поповнюють запаси необхідного майна та спорядження, не припиняють тренування та підвищують свою бойову підготовку. Аби перевірити сили підрозділу, днями його залучили до батальйонних технічних навчань. Військовики стріляли з усіх видів вогнепальної зброї, як звичайної, так і великокаліберної. Вели оборонний бій, відбивали напади противника, здійснювали контратаку. Головна увага під час проведення батальйонних тактичних навчань приділяється наданню можливості командирів підрозділів всіх рівнів управляти своїм підрозділом, вести управління вогнем, що дасть потім можливість під час проведення антитерористичної операції фахово виконати поставлені завдання. Під час тренування бійці мотопіхотного батальйону довели свій професіоналізм. Тож цього тижня вони знову повертаються до зони АТО. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич має намір змінити структуру виконавчої влади Миколаєва. Про це він повідомив під час зустрічі з керівниками фракцій політичних партій у міській раді. Учасники зустрічі обговорили робочі питання для планування та подальшої роботи новообраної Миколаївської міської ради. Олександр Сінкевич попросив керівників фракцій надати пропозиції щодо кандидатури на посаду секретаря міської ради, кількісного і персонального складу депутатських комісій. Як я і говорив, я планую працювати відкрито і з привлеченням всіх депутатських фракцій до управління містом. На думку новообраного міського голови, змін потребує структура виконавчої влади, яка наразі є недостатньо ефективною. Тому він також попросив протягом тижня розробити і надати пропозиції стосовно нової структури виконавчої влади міста. Дуже сподіваюся на нашу плодотворну спільну роботу. Сподіваюся, що ніякі названня депутатських фракцій, партій і наші політичні предпочтення ніяк не повлияють на нашу спільну роботу. І вместе з вами ми зможемо прийти к тому, що називається успішний, красивий, любимий город. Олександр Сінкевич під час зустрічі підтримав пропозицію одного з керівників фракції про створення робочої групи з підготовки до наступної сесії міськради, яка буде вже перед новорічною. Тетяна Гуменна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У рамках загальнообласної соціально-культурної акції «Є хліб, є життя» естафету перейняв Жовтневий район. У попередніх випусках телевізійних новин Миколаївщини ми вже розповідали про розвиток медицини та освітньої галузі. Сьогодні ми торкнемося розвитку галузі культури та соціального захисту населення.
На території Жовтневого району сьогодні функціонують більше десятка великих підприємств. Директори цих виробництв намагаються постійно долучатися до громадсько-суспільного життя регіону та допомагати в організації заходів, що виховують підростаюче покоління. А вже ж ми допомагаємо їм із текущими ремонтами, з продуктами питання. І саме важливе, в чому це позашкільне, таке виховання, це і театри, і зоопарки, і різні акції, і в тому числі «Золотий паростик», який районний фестиваль ми організовували. Наші діти мали змогу там виступити, розвинутися, з'їздили показати себе і подивитися на інших. Зазначимо, що в рамках акції «Є хліб, є життя» керівники департаментів та управлінь відвідали найбільші підприємства району. Познайомилися із виробничими лініями, намагалися виділити основні тенденції успішної співпраці бізнесу з громадою. Зокрема, цього дня комісія відвідала і Центр соціального захисту населення Мішково Погорілівської сільської ради. Виявилось, що він був першим в Україні. Центр заснували у 1992 році. Лише згодом аналогічні установи почали створюватись і в інших областях України. Люди не витрачають фізичні ресурси, матеріальні ресурси, доїжджаючи до місця розташування районних служб. Всі питання, які виникають у людей, вони вирішуються саме на базі цього центру. Відвідали представники оргкомітету акції і Українську православну церкву Покрови Божої Матері Київського патріархату. Освятили рушник єдності та помолилися за мир в Україні. В кожному з районів свої особливості. Тут порівняти неможливо, хто гірше, хто краще. У нас всі люди живуть добре, ми так вважаємо. Коли вони співають, вони, мабуть, живуть добре. Але ж хочу відзначити той факт, що Жовтневщина показала більше сільських закладів культури. Інші райони показували більше районних закладів культури, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту. Жовтнева показала нам все село. Протягом дня представники районної влади ознайомили представників оргкомітету акції зі всіма здобутками Жовтневщини. Намагалися не хизуватись, а демонструвати лише те, що реально діє. Показували ті здобутки, які відбулися на протязі 25 років на території Жовтневого району. Але, якщо чесно казати, то ці здобутки були за півтора року, як я на посаді, ми показали сьогодні саме ті оновлені заклади, де відбулися зміни. Рушник єдності в рамках акції «Є хліб, є життя» сьогодні перейняли представники Миколаївського району. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на засіданні Верховної Ради народні обранці стали учасниками театральної постановки «Сім», приуроченої до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства над жінками, що відзначається 25 листопада. «Сім» – це документальна п'єса, що складається з інтерв'ю семи активісток. Головні героїні захищають права жінок по всьому світові. Українські парламентарі під музичний супровід прочитали сім жіночих історій, що розповідають про боротьбу з дискримінацією, домашнім насиллям, сексуальними тортурами та порушенням прав жінок. «Я пізнала зсередини це паралізуюче відчуття безпорадності, яке породжує приниження. Мене лупцювало декілька чоловіків. Я повернулася додому синьою від побоїв». Незвичним для культурного заходу було те, що нардепи-чоловіки виконали жіночі ролі у виставі. Всього у театральній постановці брали участь Ірина Луценко, Борислав Береза, Наталя Сумська, Мустафа Найєм та інші знані народні депутати. Після закінчення театрального дійства голова Верховної Ради Володимир Гройсман зазначив, що подібні заходи варто проводити частіше. «Я думаю, що український парламент має демонструвати щось прийняття рішень. Повагу до жінок, готовність боротися з явищем насильства. Я глибоко вірю в те, що ми з вами ратифікуємо і Стамбульську конвенцію, і будемо робити інші кроки». Спікер парламенту підкреслив, наші чоловіки мають щоденно захищати жінок в Україні. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська обласна громадська організація «Діалог» спільно з Центром волонтерів реалізують проекти «Життя заново», «Театр як можливість» та «Від руйнування до створення. Шляхи примирення в українському суспільстві». Вперше в Миколаєві подібний захід був підтриманий Міністерством закордонних справ Німеччини. В рамках проєктів волонтери презентували виставу «Кардіограма байдужості».
Центр волонтерів разом з організацією «Діалог» створили програму підтримки вимушених переселенців та воїнів, які брали участь в антитерористичній операції. Йдеться про психологічний супровід, інтеграцію в суспільство тощо. Кардіограма байдужості – вистава документальна. Її мета – привернути увагу до проблем людей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Заклик в соцмережах приєднатись до постановки викликав зацікавленість і у переселенців в тому числі. Вони приймали участь, ці люди, в наших семінарах, в наших тренінгах по арт-технологіям. Вот, і почали себе пробувати як актери. І от один, ну не всі дійшли, що називається, до фініша. Дмитро Ткаченко – один з акторів вистави, рік тому разом з родиною приїхав до Миколаєва з Луганська. Він добре знає, що таке байдужість. Адже саме через неї в минулому році його місто почали руйнувати проросійські налаштовані громадяни. Тоді їх було не більше 10%, ще 10% підтримували Україну. Всі інші відсторонились. І тепер живуть на окупованій території під супровід пострілів зброї. Всі люди сталкувалися з равнодушием в своїй житті. И многие люди сами проявляли равнодушие. А как раз вот этому и учит спектакль. Быть, ну, хотя бы немножко добрее, хотя бы немножко отзывчивее, хоть немного неравнодушнее. Поэтому тема равнодушия, особенно сейчас, вот в теперешней ситуации, она очень близка каждому. В основі вистави – розповіді реальних людей. Історії абсолютно різних, про байдужість і навпаки зібрали багато. А от до сценарію війшло всього 30%. Наши участники ходили и брали интервью. То есть у них было задание вот так с диктофоном подойти к пересечному мешканцю Миколаева и взять у них интервью. То есть это реальные истории. И у нас в обсуждении уже бывают даже, что вот, говорят, у вас история неправдивая. Тогда выходит человек, который, чья это история, он доказывает, и люди соглашаются. Потому что у нас есть... То есть тут документ – это та правда, которую мы предлагаем зрителям. В деякі історії навіть повірити складно. Втім, безпосередні їх учасники є серед глядачів та акторів і можуть підтвердити достовірність. Вистава триває 45 хвилин. Декорації та реквізитів – мінімум. Вся увага на акторів-аматорів, які змогли донести глядачам, як важливо бути небайдужим. Марія Савицька, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники організували інформаційно-розважальний захід для вихованців дошкільного навчального закладу «Салют перемоги». Тема зустрічі – небезпека, яку становить необережне поводження з вогнем. Співробітники служби порятунку розповіли малюкам про пожежі та про те, що може стати причиною їх виникнення. Особливу увагу приділили питанню поводження з сірниками, запальничками, свічками. Наголосили, що ці предмети не можна використовувати без дорослих, адже маленький сірник може призвести до великої біди. А хто ж тушить пожар? Скажіть мені. Сьогодні у нас в саду був день пожежників. Дзвоніть службу спасіння, потрібно 101. Я узнала, що не можна гратися зі спичками, і коли пожар, треба приложити мокрий платок к носу і к рту. Я узнала, що зі спичками не можна гратися, і треба дзвонити пожарним 101. Уже за традицією корисну та змістовну розповідь вогнеборці підкріпили яскравою ігровою програмою. Діти із завзяттям брали участь у естафетах, відповідали на запитання та демонстрували, як добре вони знають правила безпечної поведінки. Дошкільнята і адміністрація закладу подякували рятувальникам та пообіцяли, що обов'язково дотримуватимуться усіх правил. Діти слухали загадки, відгадували, казки слухали. Діти були у захваті, дуже всім сподобалося. На згадку про зустріч рятувальники подарували дітям невеличкі подаруночки – інформаційно-профілактичні листівки та побажали усім присутнім лише безпечних днів та яскравих подій у житті. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. Бажання отримати легкі гроші знову стало причиною скоєння злочину. Нападники їх не знайшли, вдовольнившись мобільними телефонами та харчовими продуктами. Потерпіли з ножовим пораненням на лікарняному ліжку. До Баштанського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області надійшло повідомлення про скоєння розбійного нападу на сільськогосподарське підприємство та спричинення тяжких тілесних ушкоджень фермеру.
до Баштанського відділу поліції надійшло повідомлення з Баштанської центральної лікарні про те, що доставлено житель села Христофорівка Баштанського району 65-го року народження з ножовим пораненням. На місце одразу було направлено слідчу оперативну групу Баштанського відділу поліції, де було встановлено, що на даного громадянина було здійснено розбійний напад. Як з'ясувалось, потерпілий встиг розповісти своєму родичу подробиці події, коли той віз його до лікарні. Вночі до фермера приїхав його колишній робітник зі своїм товаришем і почав вимагати гроші. Давай деньги. Я говорю, деньги нету, забирайте, перевіряйте, якщо не вірите. Перевірили, все, нічого не знайшли, я не знаю, що забрали, що не забрали. Спілкуючись із затриманим, поліцейські з'ясували, що в напарники він обрав чоловіка, з яким разом перебував у місцях позбавлення волі. До речі, за однаковими статтями Кримінального кодексу за скоєння розбійних нападів. Мовляв, зустрілися випадково та вирішили таким чином полегко заробити грошей. Не вдалося. Почали шукати гроші, у нього не знайшов. Боротьба, возня, в кінцівці забрали в нього два мобільних телефони, там пару бутилок молока, м'яса і все, і уїхали. Але перед від'їздом нападники таки вдарили фермера ножем. Потерпілого у важкому стані було доставлено до Баштанської центральної районної лікарні. Состояние тяжелое, больной в ургентном порядке взят в операционную, где, соответственно, ему была проведена ургентная операция. На сегодняшний день состояние средней тяжести. Зараз вирішується питання про обрання для затриманих запобіжного заходу. У майбутньому їм може загрожувати ув'язнення терміном від 8 до 15 років. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Круглий стіл на тему проєкт архітектурного рішення, реконструкції та розвитку дитячого містечка «Казка» був представлений на суд громадськості директором закладу. На захід були запрошені новообрані депутати міської ради, юристи, підприємці, архітектори та художники Миколаєва. Дитяче містечко «Казка» було відкрито в 1982 році. У 2003-му Міністерством культури України установі було присвоєно статус дитячого парку культури та відпочинку. Та з 2006 року, коли «Казка» отримала статус бюджетної, різко зменшилось фінансування та значно погіршилась матеріально-технічна база містечка. За підрахунками спеціалістів, за 2006-2014 роки на поточні та капітальні ремонтні роботи було отримано лише 1 мільйон 29 тисяч гривень. В прошлом году была выделена значительная сумма денег на реконструкцию амфитеатра. Сегодня, я хочу сказать, довольно неплохо финансировался детский городок «Сказка» в 2015 году. На 2016 год у нас оптимистические надежды и прогнозы. Каменная крепость, корабль, все объекты будут в плане, все объекты должны быть реконструированы, сохранены, и в них должна быть новая жизнь. Подход к сказке, подход отношения вот, города, горожан к сказке. Мы должны ее опять полюбить, опять заметить, что она есть, и потратить немножко сил, денег. «Казка 2.0» – проєкт, презентований керівництвом установи, розрахований на 5 років. Він повинен реалізувати головні концепції – доступності для городян та гостей міста будь-якого віку та особливостями здоров'я. Проєкт має на меті розширити погляди про відпочинок, зробити умови відпочинку максимально комфортними для всіх. Це коли потребитель, коли посетитель, коли гость сам регулює, що йому треба, що йому хочеться, і ми від них получаем этот интерактив, и люди приходят туда не за тем, чтобы мы их развлекали, а люди туда приходят развлекаться, отдыхать, читать, играть, катать своих детей и так далее. Керівництво містечка запропонувало розроблений з архітекторами попередній проєкт розвитку. Укріплення та повна реставрація замку та встановлення у ньому кімнат страху та сміху, кімнат воскових фігур та оглядового майданчику. Реконструкція корабля, амфітеатру та дерев'яного терема. Та найграндіозніший проєкт – зміна центрального входу. Було запропоновано встановити плаский фонтан, який взимку функціонуватиме як ковзанка, в центрі якої встановлюватимуть справжню новорічну ялинку. Присутній на круглому столі міський голова Олександр Сінкевич висловив зацікавлення проєктом. Він зазначив, що спільними зусиллями можна буде реалізувати його у життя. Можна знати, скільки, по чому і для чого. І я думаю, що тут, скажем, отделение, тот направление, которое мы открываем сейчас в нашем городе, это отделение по инвестициям, инновациям и привлечению денег, он в частности поучаствует и в этом проекте тоже.
Присутні різнофахові спеціалісти обговорили запропонований проект. Та окрім цього, адміністрація дитячого містечка Казка збирається створити інтернет-форум, де кожен охочий зможе висловити свої думки щодо проекту та запропонувати власні ідеї. Катерина Лисюк, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 59 років тому в підмосковному Переделкино від серцевого нападу відійшов у вічність український кінорежисер і письменник, один із засновників української кінематографії, класик світового кіно Олександр Петрович Довженко. Можна сказати, що Олександр Довженко не був ані письменником, ані художником, ані кінорежисером. Він був філософом. Його кінокартини – це філософська поезія в образах і дії. А його проза – це опоетизована до найвитонченішого філософія життя. Український романтик, щирий до самозабуття, наївний, часом перебільшено сентиментальний, який потрапив у липку павутину Сталінщини, таким був Довженко. Але помиляється той, хто думає, що він був ув'язнений системою. Йосиф Сталін називав його другом, але все життя режисер прожив під пильним оком керівника радянської держави, залишивши Україну, переїхав до Москви. Але він нікому ніколи не присуджував. До останнього служив своїм романтичним ідеалам, нехай на сьогоднішній смак і утопічним. Сам Довженко весь час тужив за Україною. І останні роки свого життя записав у щоденнику «Я умру у Москві, так і не побачивши України». У 2006 році громадські кола України нарешті підняли питання перед владою про перенесення праху Олександра Довженка та його дружини в Україну, про можливість повернення архівів режисера. Питання наразі не вирішено. Як висловився Ярослав Проць, член спілки журналістів України, хресна дорога Довженка до своєї землі ще не закінчилась. А нам залишається його земля, Звенигора і зачарована Десна, далека, світла і пронизлива, наче втрачена, загублена Україна, та давня, ще не скривавлена і не сплюндрована революціями, війнами, тоталітаризмом і голодомором новітнього часу. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому мить у мене все. Гарного вам вечора, бережіть себе, своїх близьких та зустрінемося завтра.